Ми поцікавилися думкою перехожих про знесення пам'ятника Щорсу. Я згодна, що там написано. Він знищив, він воював проти. А зараз ми намагаємося державність відбудувати, знову набути те, що було втрачено. І це війна після 24 лютого, це ж не початок. Це просто продовження логічне. А саме все це почалося дуже давно. Моя думка така, якщо більшість людей проти того, щоб тут був стояв цей пам'ятник, то це їх право, їх думка, їх бажання, то його має тут не бути, якщо вони так хочуть. І це більшість. Ви знаєте, він мені такий гарний, цей пам'ятник, я не знаю, просто його знищувати не можна. Десь може окреме місце знайти для них, щоб це була історія. Моя така думка. Думаю, що Щорса треба було зносити вже давно. Про це вже натякалося не раз, я думаю, що треба зносити. Це чекіст, це той, хто був причетний до вбивств українців, це той, хто насаджував тут насильницьку комуністичну владу. І думаю, що таким пам'ятникам в Україні не місце. Боже, чого його до цих пір не знесли? Оце я думаю. Іду і думаю, чого ж його не знесли? Бо вбивав воїнів УНР, ну це ж треба українською. Тяжко. І для чогося він... До цих пір вже ж говорили, що мають його знести. Ну, для чого цей пам'ятник в Києві, я не розумію. Я знаю, що він воював потім УНР, да. Тобто УНР, да. Те, що це ще якийсь російський полководець, щось таке. Ну, якщо чесно, мало знали його, але знаю, що ця людина нічого для нашої культури і суспільства не зробила. Тому наоборот, робила такі погані речі, тому я вважаю, що потрібно його зносити. Ну, по суті, проти українського народу воював. Я вважаю, що всі пам'ятники, які пов'язані з історичним періодом, який зараз негативно впливає на встановлення миру в нашій країні, треба знести, виділити їм окрему місцевість, брати за це гроші і розказувати про катів, які не сприяли розвитку державності України.